Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску Суркіси вирішили долю Костюка в «Динамо Київ». Гучний скандал після матчу УПЛ між Харковом і Шахтарем за участю Даріо Сарни. Диво-гол українського воротаря. Ось що зробив Андрій Лунін у грі за Реал Мадрид. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Суркіси вирішили долю Костюка. У київському «Динамо» найближчим часом відбудуться зміни на тренерському містку. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, поєдинок проти Колоса був останнім для нинішнього наставника столичного клубу Ігоря Костюка. Зазначається, що зараз «Динамо» матиме двотижневу паузу в календарі. Саме цей період керівництво команди може використати для кадрових змін у тренерському штабі. Джерело також зазначає, що власники «Динамо» напередодні прибули до Києва. За його даними, однією з причин їхнього приїзду є саме питання зміни головного тренера. Відставка Костюка глобально нічого не змінить в «Динамо Київ», адже якщо на його місце прийде умовний Гусєв, Шацьких чи хтось інший, то «Динамо» не зробить кроку вперед у своєму розвитку. Як ми казали вже раніше, «Динамо» потрібні кардинальні реформи. Багато процесів у клубі треба рубати до голови та будувати з нуля, починаючи від реформ в дитячо-юнацьких академіях і закінчуючи селекційною політикою та роботою з вболівальниками. Але Суркіс звик жити у своєму обмеженому світі. Він не прогресує, відповідно, і «Динамо» тягнеться мертвим грузом за ним. В той же час ми розуміємо, що зараз, мабуть, немає особливо охочих купити «Динамо» у Суркіса, тому, на жаль, приходиться терпіти те, що є. Що стосується Костюка, то прогнозуємо, що він може затриматися на пару тижнів у Києві до чергового провалу, адже перемога над Колосом, схоже, тільки відсрочила його відставку, але змін у грі як не було, так і немає. В УПЛ відбувся справжній скандал після центрального матчу туру. ФК «Харків» у Києві вдома приймав «Шахтар». Підопічні Бартуловича вже на першій хвилині пропустили гол після грубої помилки на власній половині поля, унаслідок чого Невертон забив у ворота харків'ян. Далі на полі «Шахтаря» фактично не було. Харків'яни були гостріше весь матч, особливо у другому таймі, і навіть забив гол, але і Тодо трохи потрапив у офсайд, а якби не чіпляв м'яч, то гол був би чистим. У підсумку 1-0. Важка перемога «Шахтаря», який, очевидно, ще не повністю готовий до нового сезону, адже не форсує підготовку перед стартом Ліги чемпіонів. Що стосується Харкова, то команда показала, що вона може на рівних битися з чемпіоном України, але все ж таки індивідуальної майстерності футболістам не вистачає. Саме тому клуб і поступився в останніх матчах і Поліссю, і Шахтарю. Після поєдинку між Харковом та Шахтарем сталася сутичка за участю гравців і керівників обох команд. У підтрибунному приміщенні між гравцями обох команд виникла словесна перепалка, яка згодом переросла в сутичку. За інформацією видання «Онсайд», все почалося з того, що Рамік Гаджиєв та Каон Еліас щось не поділили, і суперечку ініціював бразилець. Троє гравців стримували Раміка, щоб конфлікт не переріс у щось більш глобальне. На цьому все не завершилось, і Еліас, покидаючи поле стадіону «Лівий берег», штовхнув Миколу Павлова, радника президента Харкова Богдана Бойка. Розбороняти гравців прибігли навіть функціонери клубів, спортивний директор «Шахтаря» Даріо Сарна та президент Харкова Богдан Бойко. Футболісти довго не могли заспокоїтися, тож Сарна взяв все в свої руки. Хорват прогнав з місця подій гірників, наказавши їм пройти до роздягальні. Відзначимо, що в інших матчах туру ЛНЗ здолав Чорноморець 2-0, Карпати перемогли Буковину 3-0, а «Динамо Київ» здолало Колос 2-1. За киян голи забивали Пономаренко і Брашко. При цьому наварив каші у цьому матчі воротар В'ячеслав Суркіс-молодший. Голкіпер якимось дивом не справився із ударом Демченко та пропустив курйозний гол у власні ворота, відбивши м'яч у сітку. Втім, «Динамо» все ж таки виграло матч. А ось як виглядає турнірна таблиця після третього туру УПЛ. Львівські Карпати та Донецький Шахтар, здобувши по 3 перемоги, набрали по 9 очок і розташувалися на вершині турнірної таблиці.
також без втрат. Набравши 6 очок із 6, йдуть Житомирське Полісся та Київське Динамо. Внизу турнірної таблиці – Чорноморець та Колос, які мають 0 балів та по 2 зіграних матчі. А тим часом у наших українців в Жироні великі проблеми. Жирона стартувала у Сегунді матчем проти Леганеса. Доволі несподівано українські футболісти Віктор Циганков, Владислав Ванат та Владислав Крапивцов не потрапили у стартовий склад команди. Футболісти були у заявці на гру, але на поле так і не вийшли. Причому Циганков прямо сказав тренеру, що не хоче виходити на заміну. Але особливо дивує те, що не грав Ванат, який був основним футболістом на зборах, але, схоже, тепер на нього не розраховують у клубі, навіть незважаючи на гру у нижчому дивізіоні. У підсумку матч між командами завершився в нічию 1-1. На фоні таких перепотій все більше загострюється ситуація навколо Віктора Циганкова. Український вінгер Жирони Віктор Циганков може залишити клуб вже найближчим тижнем. Як повідомляє Фічес, у послугах українця зацікавлені Севілья та Валенсія. Наразі фаворитом у боротьбі за гравця вважається Севілья. Контракт футболіста із Жироною чинний до літа 2027 року. Циганков хоче домовитися про дострокове розірвання угоди та отримати статус вільного агента. Жирона ж хоче заробити гроші на своєму гравцю. Саме через цей конфлікт Циганков зараз і не грає в Сегунді. А тим часом володар золотого м'яча змінив клуб. Опорний півзахисник Манчестер Сіті Родрі продовжить кар'єру в складі Барселони, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, сторони домовилися про трансфер 30-річного іспанця. Містяни погодилися на останню пропозицію каталонців щодо хавбека. Повідомлялося, що Барселона зробила Ман-Сіті третю пропозицію щодо Родрі у розмірі 70 плюс мільйонів євро. Нагадаємо, що гравець у 2024 році виграв золотий м'яч у складі Сіті. Тепер він повинен стати новим Бускетсом у Барсі. Головний же конкурент Барселони за перемогу у Ла Лізі, мадридський Реал, продовжує готуватися до старту нового сезону. 16 серпня мадридський Реал упевнено виграв товариський матч у Шальке. Поєдинок, який пройшов у Німеччині, завершився з рахунком 3-0 на користь королівського клубу. Голами у складі мадридців відзначилися Кіліан Мбаппе, Дін Хейсен та Карлос Еспі. З перших хвилин у воротах Реала вийшов Тібо Куртуа, для якого цей матч став першим після чемпіонату світу. На другий тайм наставник столичного гранду Жозе Моуріньо випустив українського голкіпера Андрія Луніна. Лунін відіграв до 87-ї хвилини, після чого Лунін поступився місцем на полю іншому українцю Іллі Волошину. Волошин уперше зіграв за основну команду Реала, хоч і не в офіційному поєдинку. Повідомляється, що обидва українці гарно товаришують. Саме тому Лунін і поступився своїми пару хвилин співвітчизнику. Але при цьому новий сезон в основі, схоже, все рівно розпочне Тібо Куртуа. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.